Трудно представить цивилизованную страну или интеллектуальный город, где люди не читают газеты. Да, конечно, интернет практически все заменяет, но это пройдет, а газеты останутся. Приятно, что Славутич относится к тем, увы, немногим украинским городам, которые сохранили свою газету. И пусть, к сожалению, она выходит только один раз в месяц, но газета в Славутище есть. Возможно, сегодня вы уже успели почитать первый номер новой городской газеты «Славутич Інфо». На шпальтах газеты на вас щомісячно чекатимуть новини міста, інформація від державних установ, закладів та підприємств, спортивний калейдоскоп, інтерв'ю, події в малої культурної столиці та інші цікавинки. Газета, увага, безкоштовно розповсюджується в найбільш людних містах Славутича. Це супермаркети, Фора, Союз, Квартал, Сільпо, Чорнобильська АЕС, музеї, СПЦ, ДСПЧС, будівля Славутичської міської ради. Желаємо вам приятного прочтения новой газеты «Славутич Інфо».